Кото-кафе працює у Запоріжжі. Більшість тварин, що оселилися у кав'ярні, врятовані з-під обстрілів. Тепер їм шукають добрих господарів. Власник закладу каже, щоб отримати кошти на бізнес, взяв участь у державній програмі «Власна справа». Репортаж Інни Гогой. Коти в цій кав'ярні геть усюди. Одні сплять у своїх м'якеньких будиночках, інші з підвіконня виглядають нових відвідувачів. А є хитруни, які випрошують смаколики. Кото-кафе працює у Запоріжжі лише 2 місяці. Його власник Олександр обожнює амурчиків. Це просто такий же живий організм. Це просто такий же живий організм, як і я, який заслуговує на повагу та любов. Це антикафе, де люди не платять за їжу, вони платять лише за те, щоб провести тут час. У нас прифронтове місто, у нас дуже багато покинутих тварин, тварин-переселенців, так би мовити. І ми вирішили надати таким чином дім цим тваринам. Зараз у кав'ярні мешкає 7 котів, яких власникам закладу віддали волонтери. Це Говорюша. Це наш запорізький котик. У нього дуже важка доля, так сказати. Ми точно не знаємо, його викинули з балкона чи він сам випав. От Говоруша в нас, на перший погляд, він такий активний, ну він більш любить поспати, поїсти вкусняшки, а інколи буває дуже-дуже грайливим, ну прям дуже. Димка та Фаню привезли з прифронтових територій. У Фані одного ока немає, швидше за все посікло уламками. І у Димка теж на одному оці сліпота. Дехто із вусанів уже має друзів. Це в нас Мілкі котик, в нього є своя відвідувачка, я так можу сказати, вона йому приносить ласощі, вона до нього постійно ходить, з ним грається, просить в нас скидувати відео, фотографії. Це наша основна місія, так би мовити, щоб людина прийшла, погралася з котиком, якщо цей котик їй сподобається, то вона може забрати його додому. Для втілення та розвитку своєї ідеї Олександр взяв участь у державній програмі «Власна справа». Отримав 150 тисяч гривень. Цього має вистачити на облаштування простору для котів та відкриття ще одного кото-кафе. Є 2 суми, які люди можуть отримати – 150 тисяч гривень і 250 тисяч гривень. Умова одна – це створення нових робочих місць. Якщо 150 тисяч – одне, якщо 250 тисяч – 2 робочих місця. До речі, за час дії програми до початку 2024 року ми створили 260 нових робочих місць. Від початку року в області затвердили 77 бізнес-планів. Ідеї учасники пропонують різні – від відкриття крамниць та перукарень до підприємств із виробництва опалювальних матеріалів. Отримати кошти на власну справу можуть і ветерани російсько-української війни. Там суми грантів інші – від 150 тисяч до 1 000 000 гривень. Інна Гогой, Ігор Воробій. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».